Круглі, зелені та полосаті. Так, це кавуни. Хто не любить цю свіжу ароматну ягоду? Нас дома всі люблять, ми їмо, він корисний. От зараз перший раз хочемо її взяти, до цього боялися. Це буде наш перший гарбузик. Вже зараз на ринках Ужгорода лежить гори кавунів. Щоправда, це ще далеко не улюблені херсонські, а заморські. То грецькі, наших ще не є. Продавець кавунів Михайло показує, як правильно обирати кавун. Береться та видите, як воно, щоб не глухий був. Діляться своїми секретами і ужгородці. До своїх сухої. А я так беру, от, коли половинку, четвертинку, та виджу, що айже би розрізали так, біля мене. Щоправда, купляти їх поспішає далеко не кожен. Хтось хвилюється про якість першої ягоди. Ну, їх треба брати в сезон, бо це тепер ще не дуже, я так думаю, десь серпень, вересень. Комусь така розкіш просто не по кишені. Вибираю нормально, але для пенсіонера вони в даний час недоступні. І справді, за кілограм грецької ягоди продавці просять від 25 гривень. Але якщо ви збираєтесь покуштувати ранніх кавунів, не варто забувати, що навіть у найяскравіших ранніх ягодах може ховатися ціла гора нітратів, пестицидів і навіть важких металів. Адже нерідко для того, щоб прискорити дозрівання, їх вирощують під плівкою і додають чимало добрив. А це один із кроків до серйозного отруєння. Випити обов'язково якийсь сорбент для того, щоб всі токсини, які попали в організм, зв'язати їх. Багато пити води, можна пити розчини для регідратації. Якщо висока температура, приймаємо жаропонижаючі. Якщо вже людині дуже важко, робота більше 10 разів, вона в'яла, сонлива, температура висока, тоді викликати або швидку. Перевіркою кавунів на ринках займається лабораторія Держспоживслужби. Щоправда, перевіряють тільки офіційних постачальників, а кавуни масово продають на стихійних ринках. Тож, в першу чергу, фахівці радять не спокушатися на такий продукт, а купувати у сезон і перевірений кавун. Для цього необхідно просто попросити у продавця висновок лабораторії.